Неодноразово в коментарях ви просили нарізку усіх імен реперів, які MC Петя читав у випусках шоу «Не все зразу». Тому ми підготували її для вас. Улюблений репер MC Петі – це 2PAK або Тупак Шакура. Не забувай підписатись на канал та написати, яке ім'я репера твоє улюблене. Коли я робив чі-чі-чі, Playboy Carti. Skin the color of bark. Vazden Savake. Kizaru. Skin the color of bark. Kodak Blask. Guna. Lil Baby. Skin the color of bark. Drake. Travis Small. Поп, самка, X-Tech, 3X, короче, не знаю, Pornhub, 69-та, не знаю. Ос Буда. Свіжий. Бі-бой, долар. А не все зразу. Лов, 6-6. А не все зразу. Фатарарі. А не все зразу. Янікс. Skin the color of bark. Ліл. Крістал. Skin the color of bark. Асайп. Рембо. А не все зразу. Lil Uzi Вертольот. А не все зразу. Gucci Мане. А не все зразу. ФБР Шопа Срака Топ Меркурій. А не все зразу. Lil Назарі 3X. А не все зразу. Замайота. А не все зразу. 16:30. Муне Цукор. А не все зразу. Смокі Дуб. Дупа. А не все зразу. Олія Бебі Тепа. А не все зразу. Ліл Яхта. Polo.g. Dub AB. Jambo. Kendrick Lombardo. Роді Ріка. Жой Коле. Жой Коле. Його вже від Коле. Емно. Емногаз. Емногаз. П'ятдесят цемент. 50 цент возив на камазі він цемент, йо. Або... Або ге... Від... Голлівуд. Іно Маск. Едзе. Шледі слайдер. Год. Ліл Дурік. Ліл Вайнер. Оф Оцет. Пост. Пост Малена. Блюф фас.
Тріпак радіо. Шос кетчуп. Куні Вест. Файт кака. Фреш Монтана. Мак Міллер. Skin the color of bark. Juice World. Skin the color of bark. Edze Camera. Rish Rosa. Облака. Сос. Місос. Юн НВ. Мелі. Доктор Дрей. Skin the color of bark. Два пак. Легенда. Коне. Фінляндія. Полі Гамалай. Валік. Розракет. Короче, розкет. Доп, кричат НПИ. О, боже, і у мене. Флорида. Лил Пип. Тимбаланд. Skin the color of bark. Машина Гуна Кила. Киллер. Сноудог. Рифраф. Skin the color of bark. Магленоре. Кит Гатти. Айс Зубе. Тайлер Едзе Каркулятор. Мейк Мілка. Джекі Чан Халіп. Хліб. Капуста Шумеза. Низкі майонез. Соужа. Соус бібой. Шос. Що то за кафе? Кілаш. Кафе Кілаш. Бонні. Бонес. Джонні Бой. Skin the color of bark. Кріс Браун. Skin the color of bark. Віз Шаліфа. Лайон. Шеф. Кеф. Асап. Пердів чи фердів, блядь. Асап Ферс. Дем Ікс. Фака. Флоска. Фламе. Ван Дізель Курі. Бублі Безі. Бубле Безі. Хамарон. Хамелеон. Хамелеон. Дафті. Педик. Джейс Зоро. Текш. Н. 9 клас. Опять. Фіза. Фізика. Шаліва. Ш.
Шалифа. Ludacris. Skin the color of bark. Lil Clef. Skin the color of bark. Инстасамка. Skin the color of bark. Velo Wolf. Коалио. Fat Nisk. Skate. Чи Скепта. Skin the color of bark. Лампа. Березы. Лінкіл. Рок. Ред. Ред Хот. Віла. Памперси. Система будинку. Рама. Чи брама. Ме. Метан. Дякую, що додивились відео до кінця. А вже в цю п'ятницю чекайте на новий випуск шоу «Холостяк».